апошній раз гарячу лінію по питаннях роботи медицинських установ у Комітеті державного контролю Гомельської області проводили у снежні минулого года. У студені 2017-го до гэтай теми вирішили звернутися знову. Така пільна увага тлумачиться, перш за все, цілим комплексом проблем, які існують у гэтай сфері. Увогуле, сёлета у Комітеті держконтролю Гомельської області планують провести 4 моніторинги діяльності больниці поліклініки регіону. Плюс у середині года пройде колегія комітета, присвячена питанням якості і доступності медицинской допомоги. Гарячая лінія – одна з магчимостей отримати додаткову інформацію по гэтай тематыцы. Апрача таго, сёння спеціалісты вывучаюць таксама запісы у кнігах заўваг і прапаноў. Такі комплексны падыход дазваляе вызначыць найбольш актуальныя праблемы ў дзейнасці галіны. Людзі ў сваіх абращэннях жалуюцца ў асноўным на то, што папасць к узкаму спецыялісту, к примеру, кардіолагу, неврологу і так далі, зачастую день в день или на следующий день практически невозможно. То есть, как правило, запись откладывается к врачу на неделю, две, а то и более. Также распространенной проблемой является то, что к врачу попасть в то время, которое указано в талоне на прием, тоже практически невозможно. То есть это время, которое указано в талоне, оно практически никогда не соблюдается. Разом з тим у Комітеті державного контролю Гомельської області погоджаються, вирішити усі проблеми, які відзначаються у діяльності медустанов, не так просто. Інша справа, що спосилатися тільки на недахоп сродку, так само нельга. У адміністрації Гомельської центральної городської поліклініки кажуть об розпрацьованих і вже реалізуємих мірах по організації більш ефективної роботи медустанов, починаючи з регістратур, куди чоловік звертається у першу чергу. До речі, скарги на роботу гэтых підрозділів у Комітет державного контролю поступають постійно. Надо исключить в работе наших регистратур, с чем мы постоянно, скажем так, и занимаемся, это ответ «приходите завтра». Основной вопрос регистратор должен, если у него отсутствует возможность плановой записи, записать его проблему в тетради ожидания и взять контактные данные человека, в последующем отработать с врачом, к которому должен попасть человек, по возможности его приема и информировать пациента, когда ему явиться на прием. Поэтому вот только в четкости поставлено дал на алгоритм работы, можно, в принципе, решить на 80% имеющихся проблем. Олег Сентюров, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель».